Сьогодні у випуску. В уряді відповіли противникам карантину вихідного дня. ООН прогнозує спад української економіки через коронавірус. Луцькі баскетболісти готуються до принципового матчу. Найактуальніші новини Волині на 12-му каналі. У студії працює Луїза Кримова і просто зараз про найголовніше за день. Карантин вихідного почне діяти вже 14-15 листопада. Втім, чимало регіонів України проти такого рішення. Деякі навіть не вводитимуть обмеження цими вихідними. Проти також і луцька влада. На лист звернення від міської влади відповіді поки немає. Втім, прем'єр-міністр відповів усім противникам обмежень. Мирні акції рестораторів не допомогли. У 22 містах підприємці мітингували проти карантину вихідного дня. Втім, в уряді його запровадили майже одноголосно. Проти такого рішення виступили кілька регіонів. Зокрема, мер Львова Андрій Садовий назвав локдаун у суботу та неділю абсурдом. Тож Львівська міська мерія готує позов до суду. Не погоджуються з таким рішенням і у Рівному. Щодо карантину вихідного дня, то з цього приводу хочу сказати наступне. Найперше, що чекаємо сьогодні селектор наради в обласній адміністрації під головуванням першого заступника пана Подоліна. Після того проведемо свою комісію. Наша комісія буде в понеділок. Що прийме комісія, які будуть результати, повідомимо зразу після комісії. Окрім них, не хочуть псувати людям вихідні в Одесі, Черкасах, Тернополі і, зокрема, в Луцьку. Секретар міської ради Григорій Постовіт надіслав лист прем'єр-міністру України Денису Шмигалю, у якому закликав скасувати рішення про встановлення карантину вихідного дня. На думку луцьких владців, таке рішення завдасть значної шкоди економіці громад, а епідеміологічну ситуацію не покращить. Ухвалення урядом карантину вихідного дня призведе до серйозних збитків і проблем для бізнесу і так виснаженого першою хвилею обмежень, а саме зламу виробничого процесу закладів, які підпадають під заборону, різкого спаду виручки цих закладів, скорочення персоналу та падіння його доходів, відтоку робочої сили за кордон, масового закриття об'єктів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль прокоментував заяви очільників населених пунктів. Міські голови не мають повноважень дозволяти або забороняти дію рішень уряду на території окремо взятої територіальної одиниці. Ці рішення діють безумовно і підлягають виконанню всіма суб'єктами господарювання на території України. У поліції обіцяють контролювати дотримання карантинних вимог. Дозволяється працювати тим, хто реалізовує продукти, які дозволені постановою Кабінету міністрів. У них є засоби гігієни, вони, значить, мають право їх продавати. У них є, якщо продукти харчування, вони теж їх мають право продавати. Ну, але, звичайно, чи вони будуть дотримуватись, то ми це, звичайно ж, проконтролюємо. Ну, я думаю, що всі дотримаються. Відтак, запровадження карантинних обмежень, у тому числі карантину вихідного дня, регулюється лише урядом. Із понеділка в Україні запроваджують змішане навчання в закладах вищої та фахової передвищої освіти. Про це написав очільник Міністерства освіти і науки Сергій Шкарлет. Управління на місцях мають розробити графіки освітнього процесу та розклади занять, враховуючи епідемічну ситуацію в кожному конкретному регіоні та закладі освіти. Через пандемію Україна може стикнутись із найбільшим спадом економіки за десятиріччя. Такі прогнози дає Організація Об'єднаних Націй у своєму звіті за жовтень. Згідно із даними дослідження, від початку пандемії понад 80% українських домогосподарств суттєво постраждали. А ще більш ніж у 40% сімей принаймні один член родини залишився без роботи. За прогнозом ООН, понад 9 мільйонів українців можуть опинитися за межею бідності. Вже цієї неділі лучани обиратимуть міського голову. В громадській мережі «Опора» прогнозують, явка виборців у цьому турі в порівнянні з першим буде значно нижчою. Причина – карантинні заходи та зростання кількості хворих. У першому турі 25 жовтня явка виборців становила по Україні майже 37%, на Волині – майже 42%. Другий тур виборів 15 листопада відбудеться у 7 територіальних громадах. Визначатимуться із новим міським головою і лучани. У Луцьку відкрили муніципальний сервісний центр. Тут містяни зможуть проконсультуватися щодо діяльності комунальних підприємств. Це перший заклад такого формату в Україні. На презентації побувала і наша знімальна група.
Звірка рахунків, подача показників лічильника, укладання договорів на надання послуг комунальними підприємствами міста – все в одному приміщенні. У Луцьку відкрився муніципальний сервісний центр нового формату. У нас є представники Луцькводоканалу, Луцьктепла, Луцькспецкомунтранса по поводженню з побутовими відходами. Також ми займаємося повіркою лічильників і представник департаменту соціальної політики. Надіємося, що і приватні структури теж приєднаються до нас. Це перший заклад такого типу в Україні. Основна мета центру – можливість для людей вирішувати усі комунальні питання в одному місці. Наприклад, по зміні власника, по звірці стану розрахунків, платні додаткові послуги у вигляді розпломбування, пломбування, укладення договору. Також у центрі вам допоможуть з оформленням субсидій і соціальних виплат. За словами чиновників, у перспективі – значне розширення функціоналу. Немає представників у нас, у Ленгазу немає представників обленерго, оскільки в них є свої сервісні центри на території міста Луцька. Але ми будемо обов'язково до них звертатися і вже зверталися, аби своїх представників вони делегували нам. І повністю весь комплекс надання послуг, що стосується комунальних послуг, не тільки, бо надавався якраз нас в нашому муніципальному сервісному центрі. Також планують створити єдиний кол-центр. На гарячій лінії прийматимуть звернення від населення щодо діяльності всіх комунальних установ та одразу скеровуватимуть отримані запити до відповідної структури. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. У Ковальському районі почали готуватися до Нового року. Щоправда, не зовсім у законний спосіб. У Люблинецькій громаді поліцейський затримав 4 людей, які крали сосни. Підозрювані розповіли, дерева рубали для новорічних свят. На місце дільничний викликав слідчо-оперативну групу. Наразі у чорних лісорубів вилучили їхню автівку та розпочали проти них провадження. Мета секвоя, акація та глід. Такими деревами поповнили парк біля Теремнівських ставків. Захід організували владці в рамках акції «Чиста Україна, чиста земля». Таким чином вони планують збагатити різноманіття рослинності в місті. Більше про це знає наша Ангеліна Гущина. Глід, акаціями та секвоя. Луцьк продовжують озеленювати. Цього разу нові дерева висадили на території пам'ятки природи місцевого значення Теремнівські ставки. Екологічний захід відбувся в рамках щорічної акції «Чиста Україна, чиста земля». За словами організаторів, тут висадили нові види дерев, які рідко зустрічаються в місті. Платан західний, метасеквоя, глід, акацію. І ще з огляду на те, що змінюється клімат нашої планети, і це відчувається в нашому місті також. Дуже багато видів дерев уражені хворобами, вони з часом будуть зникати. І тому нам потрібно змінювати видовий склад на більш такі південні види, які більш загартовані до посушливого клімату. В акції взяли участь представники структурних підрозділів Луцькради, регіонального офісу водних ресурсів, центру пробації, а також педагогічні колективи шкіл. Це ми будемо садити глід з іншої сторони озера, щоб була локація гарна, гарне озеро, людям було приємно відпочивати, була гарна територія навколо. Усі учасники зеленої акції переконані, подібні заходи – гарний приклад для кожного лучанина. Адже чим більше зелених насаджень, тим чистіше повітря і кращий вплив на людський організм. Хочемо, щоб наше місто було зелене, щоб нам і всім людям нашого міста, жителям було приємно приходити відпочивати в цей парк зелено, щоб все було. І я вважаю, на сьогоднішній день це дуже актуально і корисно приймати участь у таких акціях. Усього тут висадили 100 саджанців дерев та 400 живоплоту граба, який, до слова, виконуватиме особливу функцію. Щоб не городити парканами територію, від сторони від вулиці Теремнівської хочемо зробити повністю живопліт протяжністю 75 метрів і з дворядної посадки граба. Саджанці закупили за гроші міського екологічного фонду. Витратили на це 230 тисяч гривень. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. І до новин спорту. Налаштовані на перемогу. Гравці баскетбольного клубу «Старий Луцьк університет» готуються до чергового матчу вищої ліги. Гратимуть вдома проти однієї з найсильніших команд дивізіону Южненського «Хіміка». Про настрій наших баскетболістів на принципову гру розпитувала Ольга Матвієва.
Гравці баскетбольного клубу «Старий Луцьк університет» готуються до чергового матчу вищої ліги. Напередодні команда зустрілася на паркеті з рівнянами. На старті поєдинку волиняни показували непоганий результат, втім поступились суперникам з невеликим відривом. Реабілітуватися, звісно, вдалося. Поразка, нічого страшного, це неприємно, просто морально. І особливо, коли в нас було 4 перемоги підряд, ми налаштовувалися тільки на перемогу. Що програли, зробили певні висновки, відновили трошки тренувальний процес. Вже цими вихідними баскетболісти зустрінуться із командою із міста Южного «Хімік-2». Розповідають, ці суперники – одні з найсильніших. Команда «Хіміка» – це друга команда «Хіміка». У нас з ними дуже важкі постійні ігри. Дуже для нас такий незручний суперник. Молоді хлопці, які знаходяться в системі хорошого професійного клубу. І з цієї системи постійно виходять хороші гравці для всіх, без виключення молодіжних збірних країн. Втім, команда «Старий Луцьк університет» боротиметься лише за перемогу. Ми завжди налаштовуємося по максимуму виігрувати, тільки виігрувати. У нас такі задачі, без різниці, який суперник буде. Під кожного суперника треба по-різному налаштовуватися. Ця команда досить молода, досить агресивна в захисті, і нам треба буде більше переігрувати інтелектуально, ніж фізично, тому що фізично вони дуже готові. Ми налаштовані постійно тільки на перемогу. Звичайно, яке може бути налаштування? Тим більше ми граємо вдома, тому тільки так. Вже цими вихідними волиняни прийматимуть суперників з Южного в Луцьку. Гра відбудеться без вболівальників. Втім, поєдинок транслюватиметься на 12-му каналі, тож підтримати гравців можна буде й дистанційно. Це всі новини на сьогодні, а якщо ви маєте цікаве для нас, повідомляйте за номером телефону, який бачите на екрані 063 12 12 012 або пишіть на нашу сторінку у Фейсбуці. Дякую, що залишалися із нами впродовж випуску. У студії працювала Луїза Кримова. До зустрічі на 12-му каналі.